Зробивши собі кар'єру комуністом-правдорубом, Лукашенко отримав славу прямолінійного господарника, який знає і як корову правильно тримати у стілі. Сухо та чисто, щохвилинно та щогодинно. І з чим бульбу треба їсти? Ну зачем? Ну навіщо їсти м'ясо з картоплею? Ну з'їжте з селедцем. Ну з'їжте з оселедцем, з рибою. Ну навіщо ти на ніч разом з цією бульбою жреш м'ясо та лягаєш спати? І який чай найсмачніший, теж Олександр Григорович вже усім розповів. Я п'ю чай з малиновим варенням. Не розказав він тільки про наближених олігархів та мільярди, на які навіть у короля еміратів слинка піде. Отже, увага, Ігор Тишкевич вперше перед камерами українських сенсацій розкаже, скільки грошей назбирав Лукашенко за 26 років президентства. Так, Лукашенко біля 12 мільярдів. Є слова, закиди з російського боку, скажімо так, це здебільшого група Караганова-Суздальцева в Вищій школі економіки, яка говорить, що це близько 18 мільярдів. Куди там перші десятці Форбсу? Ахметов разом з Дерипаскою – бідняки, порівняно з комсомольським активістом, який знає і як бульбу збирати, і як посівну проводити. Ми ж не багаті люди. Батька – олігарх? Але як він заробив такі статки? Можна не працювати та отримувати гроші. Хтось, мабуть, на це клюнув. Я знаю, що всі великі бізнеси, вони в Білорусі без Лукашенко просто існувати не можуть. Простою мовою, якщо ти, білоруський бізнесмен, віддавай частину прибутків людям турботливого батьки. Лише так твій бізнес буде існувати. І за 26 років на таких відкатах Лукашенко та його сім'я точно непогано підзаробила. Малий і середній бізнес. Малий та середній бізнес – це найважливіша складова успішної економіки. А ще, як кажуть, Лукашенко непогано заробив на Росії. Якби я зараз рухнув би Лукашенко, рухнула б вся система. Система, ну, тобто схема, тут така. Білорусь купує дешевий спирт у країнах третього світу. Жене його на територію Російської Федерації під виглядом власного. Це для того, щоб скористатися пільговим законодавством з Росією. Тобто країна-агресор купує дешевий спирт за ціною дорогого білоруського. А втрати російського бюджету лише тільки на акцизах? А склали більш за мільярд доларів. Я перепрошую, це мільярд 97-му році. Прибутки від цієї схеми, вони не потрапили в повну міру до бюджету. В білоруський бюджет, може, і не потрапили. А на таємний рахунок батьки, чом би і ні? Забирайте гроші з банків. Нехай ця економіка обвалиться. Така сама схема колись була із цукром. Була цукрова схема. Це дуже класна схема, дещо пізніше. Коли каліне добрива возили в країни Південної Америки, а назад завантажували цукровий тростник. З нього робили цукор і, відповідно, задешево продавали на території Російської Федерації. Батька знову переграє Путіна. Продає в Російській Федерації імпортну сировину, як свою білоруську. І тихцем розводить старшого брата на мільйони. Я вважаю Володимира Володимировича старшим братом своїм. Щиро вважаю. А ще, як каже Тишкевич, Білорусь, ну, тобто Лукашенко, активно торгує зброєю. З Білорусі через болгарську фірму «Прокладку» до сирійської опозиції були експортовані протитанковий ракетний комплекс, з яких сирійська опозиція в тому числі стріляла по російських танках. Тобто, тиснучи руку Путіну, Лукашенко таємно продавав зброю його ворогам. Айда батька! З Україною часів Януковича Олександр Григорович також мав бізнес. Не дивно, що Лукашенко навіть в Ростов до біглого Януковича телефонував потеревенити. Я йому вибачив все. Навіть ладен був дати притулок. Які ж спільні секрети породили дружбу нашого екс-президента з Лукашенком? Скільки грошей втратили ми з вами від дружби білоруського барона з українським утікачем? Торгівлі нафтопродуктами. Уявіть, з Білорусі заходить до нас мільйон кубометрів палива, а в Україну по документах 200 тисяч. Різниця не оподатковується.
Результат такої афери нам з вами точно не сподобається. А от батька і екс-легітимний знову на коні. Ну і знаменитий імпорт української молочної продукції, на який Григорович теж непогано заробив. Як тільки то Росія ввела заборону на імпорт української молочної продукції, сири там тощо, імпортувати українську молочку раптово почала Білорусь. Я ж з села. Знаю, що таке приготувати сир. Це ж треба спочатку корову виростити, потім її нагодувати, а потім вже видавити в цій марлі. Дивовижно, але близькими бізнес-партнерами влади Білорусі стали Сирія, Сербія, Кіпр, Катар та Об'єднані Арабські Емірати.